Синдром Пітера Пена вчені виявили, що людський мозок ніколи не дорослішає по-справжньому. Цікаво, що ця особливість не є унікальною для людини, цю межу ми поділяємо з нашими давніми кузенами. Багато хто вважає, що наш великий мозок робить нас людьми, проте вчені вирішили зосередитись на тому, яку роль відіграють його складові частки, пише Science Alert. У новому дослідженні група вчених з Університету нової Англії, Інституту морських наук та Неаполітанського університету імені Федеріко ІІ зосередилися на еволюції різних часток людського мозку у пошуку того, що відрізняє нас від наших родичів-приматів. Вчені виявили, що до певної міри наш мозок ніколи не дорослішає, і це не тільки наша особливість. Цей синдром Пітера Пена ми поділяємо з нашими далекими кузенами неандертальцями. Еволюція мозку. Мозок ссавців складається з чотирьох окремих часток, які відповідають за певні функції. Лобна частка пов'язана з міркуваннями та абстрактним мисленням, скронева частка із збереженням пам'яті, Потилична частка із зором. Тім'яна частка допомагає інтегрувати сенсорні входи. Вчені запитали, чи розвивалися частки мозку незалежно одна від одної, чи еволюційні зміни в одній долі обов'язково спричиняли зміни і в інших частинах головного мозку. Єдиним способом відповісти на це питання є аналіз того, як різні частки змінювалися з часом у різних видів, а потім зіставити зміни в окремих частках з іншими. Альтернативним методом дослідження може стати вимірювання ступеня, в якому різні частки мозку інтегровані один з одним у міру того, як савець зростає, тобто на різних стадіях життєвого циклу. Вчені пішли далі і задіяли одразу два методи. Перший аналіз включав тривимірні моделі мозку сотень живих і копалин приматів, це дозволило вченим скласти карту еволюції протягом часу. Інший цифровий набір даних про мозку вчені отримали від живих видів, мавпі людей різних стадіях зростання. Це дозволило дослідникам намітити інтеграцію частин мозку в різних видів у міру їх дорослішання. Для створення своїх моделей вчені використовували комп'ютерну томографію черепів, а потім використовували цифрове заповнення мозкових порожнин, що дозволило їм отримати уявлення про форму мозку. Дивовижний результат. Прослідкувавши зміни в часі у десятків різних видів приматів, вчені виявили, що у людей особливо високий рівень інтеграції мозку, особливо між тім'яною та лобовою частинами. Однак найдивовижнішим відкриттям стало те, що люди зовсім не унікальні, такою ж високою виявилася інтеграція між цими частками у неандертальців. Розглянувши зміну форми у процесі зростання, показало, що у людиноподібних мавп, наприклад, шимпанзе, інтеграція між частками мозку можна порівняти з такою у людей, які не досягли підліткового віку. Неандертальці були просунутими людьми. Підсумувавши результати, вчені дійшли висновку, що з інших приматів людей відрізняє як розмір нашого мозку, а й те, що еволюція різних часток нашого мозку тісно інтегрована на відміну будь-якого іншого примату. Вчені припускають, що цей синдром Пітера Піна відіграв важливу роль в еволюції людського інтелекту. Крім того, вчені вважають, що неандертальці, яких довгий час вважали безпробудними глухими кутами, насправді були дуже здібними, просунутими і досвідченими людьми.